Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав Олег Панюк, заступник начальника головного управління ДСНС України у Рівненській області. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. Доброго дня, вітаю вас. Пане Олеже, власне, вже розпочалася весна, розпочався сезон якби пікніків, люди починають прибирати біля своїх будинків. Ну і, власне, наскільки мені відомо, 8 березня на таке, в принципі, жіноче свято трапилося декілька таких незвичайних ситуацій, тобто виникли пожежі. Розкажіть, де саме і ну, яка причина їх? Так, дійсно, 8 березня виникали на території області загоряння трави, чагарників, сухого листя. Це все пов'язано з тим, що дійсно з 8 березня був вихідний день, стояла тепла погода, яка дала можливість людям, які або відпочивали, або працювали біля своїх садиб, спалювали відповідно сміття, те, яке нагребли, да? Спалювали якісь чагарники, і воно потягнуло за собою ці дані процеси. Небезпека цих загорянь була в тому, що, наприклад, якщо брати Рівненський район біля Квасилова, переїзд, пелена диму затягнула дорогу так, що взагалі не можна було проїхати автомобілем. В цьому є в першу чергу небезпека на самих дорогах. А в цілому горіння даної категорії, скажімо так, цього сміття, трави і так далі, це є так само, як і кожна пожежа. Задимленість, це якщо людина надихається, це утруднення, ну, шкода для здоров'я в цілому, якщо так сказати. Як швидко вдалося справитися з тим, чи не виникали труднощі? Вогонь якби не сильно поширювався на території? Вогонь поширився, ну як не сильно поширився, але ну, завдяки тільки вчасним діям, професійним вчасним діям, прибули на місце і ну, подавали стволи, гасили, швидко пожежі були ці ліквідовані. Чи не виникає, що, наприклад, в декількох місцях пожежа і, власне, ваших працівників не вистачає, можливо, машини і взагалі? Цього разу такого не було, але такі випадки трапляються, звичайно. Коли є виклики на горіння сухої трави чи горіньків тощо, і паралельно є виклики на горіння, наприклад, житлового будинку там чи якогось майна громадян наших. Ну, ми виїжджаємо на всі пожежі. Є в нас відповідний план залучення сил та засобів. Якщо одна, наприклад, частина в радіусі, якої виникла пожежа, дві пожежі, і вона виїхала на одну, то обов'язково з іншого району виїзду інша пожежна частина при цій, ну, наші бійці перекривають таким чином і справляються одночасно з однією, другою там чи третіми пожежами. Ну, власне, цікаво, скільки з початку року вже виникало пожеж, чи не було, пройшло тільки, в принципі, це третій місяць, от яка ситуація? Хотів би зазначити, да, дійсно, слушне питання, хотів би зазначити, що станом на сьогоднішній день на території Рівненської області виникло понад 190 пожеж, у порівнянні з минулим роком ріст йде 30%. Традиційно в цей період весни потепління пожежі йдуть, більшість їх, переважна більшість їх, це дійсно спалювання, горіння, сміття і тому подібне. І таким чином, ну, статистика десь вона підходить до, ну, вирівнюється плюс-мінус. Але тим не менше, якщо би горіло одне сміття там, чи трава, чи там, ну, і нікому не задало по суті якоїсь би такої шкоди, навіть там особливо довколишньому середовищі. За недбалості, за халатності, за неякоїсь своєї відповідальності люди можуть втратити чи, як то кажуть, постраждати не тільки здоров'я, а майно, їхнє ж власне майно. Скільки було випадків попередні роки, аналізуючи, звертаючись до громадян нашої області, будьте уважними, тому що підпалили. Без нагляду залишили, вогонь розповсюджується, горять хати, горять хліви, худоба, значить, і людина несе колосальні матеріальні втрати, потім починає тільки думати і аналізувати, від чого це все трапилося. Є випадки, коли дозволяють, і це категорично заборонено, розводити, ну, не багаття, а, скажімо так, проводити роботу по випалюванню чи спалюванню малолітнім дітям. Люди отримують травми, дитина, ну, в селі переважно так відбувається. Да, дитина, не знаючи елементарних, наприклад, якщо вона не знає правил безпеки, може отримати
ну не знаю, опіки, отруєння чадним газом тощо. Ну, а бували такі випадки, де страждали попередні, діти? Попередні, да, звичайно, попередні роки були такі випадки. Ну, дітей менше, але... Тобто і дорослі самі спалюючи, звичайно, прибираючи в себе біля хати, два роки, отримали? Два роки назад взагалі люди, які проводили випалювання, да, ну, це були випадки з літніми людьми, які опинилися в осередку пожежі, надихалися. Напевно, втратили свідомість, впали і там вже згоріли. Просто на вулиці. Навіть досить. Не в будинку, не в якійсь будівлі, просто на вулиці. Ну, власне, хотілося б, щоб ви наголосили, які правила, як потрібно спалювати, якщо вже людина пробирає біля хати чи десь на полі, щоб не виникало таких пожеж, що саме основне, взагалі, де можна це робити, ну і як, яким чином? Значить, якщо це контрольоване спалювання, його на приватній ділянці, його можна проводити, але не ближче, ніж 15 метрів від господарської будівлі чи житлового будинку. Обов'язково, значить, бути присутнім, тобто процес має бути контрольованим. Обов'язково біля себе має бути якісь первинні засоби пожежогасіння. Це або вогнегасник, або елементарно там декілька відер з водою на всяк випадок, якщо, не дай Бог, пожежа почне десь кудись, хтось не подивився, розповсюджуватися, там по сухій траві легенько піде і тому подібне, щоб можна було зразу пригасити. Звичайно, треба під рукою мати на сьогоднішній час, я думаю, в кожного є телефон, під рукою мати мобільний телефон. У випадку, не дай Бог, бачите, іде загроза, негайно телефонувати по номеру 101 або 112. З любого мобільного оператора, для того, щоб вчасно прибувши підрозділ, міг ліквідувати пожежу на тій стадії, на якій, яка ще може не задати загрозу вам і вашому майну. Ну, власне, а яка стадія, коли вже не може підрозділ допомогти? Вже бували такі випадки? Ну, це стадія, коли вже загорілося і тільки дзвонять. Люди дзвонять для того, щоб приїжджати, бо вже розвідь. Тому що коли просипається вже якась свідомість, хоче вернути все, людина, наприклад, да, ну, скажімо так, виправити свою помилку самотужки. А це, як правило, в 95% неможливо вже. Тут треба негайно діяти, треба однозначно викликати пожежну охорону і не думати не про те, що сам може справитися з стихією. А ну, а за скільки часу підрозділ може приїхати, власне, на допомогу людям? Якщо це в радіусі трьох, тобто нормативне, ми вже неодноразово про це говорили, я ще раз нагадаю, нормативний радіус виїзду підрозділу – це 3 кілометри. Тобто все, що в межах 3 кілометрів, це є нормативний виїзд. Те, що вже за межами далі, а це, ну, переважна більшість районів. Ми знаємо цю проблему, неодноразово також її піднімали. Час вже не нормується. Треба враховувати дороги, треба враховувати, ну, взагалі, можливості, ну, неможливо, а рельєф, який на тій чи іншій місцині є і тому подібне. Тому в першу чергу відповідальність і вся, скажімо так, лежить безпосередньо на людині, яка проводить цю дані роботи. Краще попередити, краще зробити все правильно, не пошкодувати часу, можливо, більше його потратити на ту чи іншу, да, процес, щоб відбувся. Але зробити його правильно і все буде добре. Ну, основне біля будинків не спалювати, я розумію, так? Тому що може так вітер подути і перейнятися. Звичайно. Варто звичайно десь в полі. Ну, але якщо в полі часто люди спалюють, наприклад, суху траву, так? Так. І може все загорітися. От в такому випадку варто таке робити, чи взагалі, ну, якби? Не варто. Це заборонено законодавством. Я хотів би звернути увагу, що є стаття Кодексу про адміністративні правопорушення номер 77-1, так і називається «Самовільне випалювання рослинності або її залишки». Це тягне за собою адміністративний штраф у вигляді, ну, певний штраф. Да, певний штраф. Треба буде заплатити просто гроші. Наприклад, якщо вона тої чи іншої людини буде доказана. А багато в нас таких випадків, власне, цікаво? Ну, плюс-мінус приблизно, чи люди практикують, можна сказати, такі чи ні? Практикується ця робота, тому що саме за цією статтею складаються протоколи, скажімо, екологічною інспекцією, не нами. Наскільки я знаю, ну, наскільки ми спілкуємося… Ну, це шкодить екології, в принципі. Так, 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 звичайно. Наскільки ми спілкуємося, у нас є так само своя взаємодія. При встановленні особи, яка проводила, скажімо так, чи задала шкоду певну, да, своїми діями, протоколи складалися в тому році.
Це було однозначно. Ну, це спалювання таке загальне. Чи є якісь штрафи, можливо, якщо в місті спалюють, чи якісь такі маленькі, якщо ви побачили, пожежі не виникло, але Це все підходить під цю статтю. Я ще раз повторюся, самовільне випалення. Якщо воно йде організовано, немає ніяких проблем попередити тих, наприклад, декілька там відповідальних служб, або якщо це, наприклад, велике, десь, ну, мало ли, є великі, наприклад, Території, які треба десь там. Є підрозділи, виїхали наші машини, чергують, наприклад, чергування під час вогневих, скажімо так, робіт. Вигоріло, перетушили, розповсюдження немає, все добре, все зібралися, поїхали назад. Ну, багато людей, власне, з вашої практики отримують, ну, можна сказати, такі догани, чи ні? Ну, ще раз повторюся, важко встановити особу, знаєте? Тобто, якщо один в полі, безкарність, виходить. Так, абсолютно правильно. От в цьому вся проблема. Довести провину того чи іншої людини, що якщо на місці багато свідомих, знаєте, як я повторюся, залишаються і хочуть виправити свою помилку самотужки. Ну і таким чином десь визнають свою провину, да, не подумав, хотів, не проконтролював, розповсюдилися. Якщо горять поля, ви розумієте, вони горять десятками, то й сотень гектарів. Так. Це просто стихія, це такий фронт вогню, з яким, ну, справитися одному чи двом підрозділам важко, а не мовчу про одну людину, якщо ви попали в такий осередок, негайно, значить, треба його покинути, зателефонувати пожежну охорону і максимально віддалитися від цього. Ну, на вашу думку, Рівненська область, власне, по таких пожежах, на якому рівні? У нас багато виникає, чи, в принципі, спокійно? Можливо, є області, де більше, наприклад, таких пожеж виникає? Ну, звичайно, це, якщо взяти південні області нашої держави, там, де більше степової, скажімо так, зони, да, то вони там, ну, наскільки я знаю, Одеська область, там, Херсонська область, це 100%, ну, їх абсолютно більше, набагато. Я вам скажу, що і люди там вже на це реагують зовсім по-іншому. Вже коли вже зовсім така, вже, знаєте, загроза підходить до житлових будинків, тоді вже викликають і т.д. Хоча і у нас, я звернув би увагу на те, що навіть за 8 березня ті пожежі, які відбувалися, критичним було саме те, і дзвінки поступали, тому що вже полум'я підходило до майна, до будинків, до господарських споруд. Тобто поки не підійшло, люди не звертали бачить, увагу. Здалеку димить, ну, димить, дай димить, значить, але вже коли підходить, хоча можна було зателефонувати на, скажімо так, зародковій стадії вогню, да, там, наприклад, і затратити менше сил, менше ресурсів, значить, ну, але разом з тим маємо те, що маємо, тому хотів би просто ще раз звернутися дійсно до громадян, будьте десь відповідальними, в першу чергу, перед самим собою, перед своїми сусідами. І якщо бачите і вважаєте, що те, що горить, має загрозу, викликайте, зателефонуйте. Взагалі, чи проводите ви якісь профілактичні, можливо, заходи? Так. В школах, я знаю, так? З дорослим населенням, як з цього? Так, значить, в першу чергу, завдяки вам і вашим колегам по телеканалам. Це друковані засоби масової інформації, друге, третє. Повторюся, можливо, це подворові обходи, це робота з сільськими радами, це робота з соціальними службами, які максимально знають людей, наприклад, по селам, якщо вже взяти сільську місцевість, тому що в нас більше, да, області – це сільська місцевість. Дуже плідна. Ми розробляємо листівки, ми їх роздаємо, ми в першу чергу проводимо роботу з людьми, які, скажімо так, соціально десь, можливо, ну, незахищені, попали в якісь крутні життєві обставини, тому що ми знаємо, да, категорії людей, які, ну, все рівно десь, знаєте, є таке. Говоримо з ними, пояснюємо, розповідаємо і так далі. Ну, як часто такі роботи ви проводите? Це постійно. Це постійно. Незважаючи, чи це літо, чи весна. В плані роботи наших підрозділів і головного управління безпосередньо. І є такий пункт, який постійно мені звітується і контролюється цей процес. Ну, зараз наближається, власне, свята і вже тепло, люди будуть виходити, якби жарити, можна сказати, прямо шашлики. Чи є якісь відведені місця, де це можна робити, де не можна робити, і взагалі, які правила безпеки, що потрібно дотримуватися? Багато в ліс виїжджають, знаю, біля річки і біля будинків, власне.
Це вже зовсім інша стаття Кодексу про адмінправопорушення, номер 77, порушення правил пожежної безпеки в лісах. Протоколи по даній статті складають лісівники. Накладення таких штрафів тягне від 15 неоподаткових мінімумів до 50 неоподаткових мінімумів доходів громадян на сьогоднішній день. Виходячи в ліс, чи взагалі просто на природу, якусь, скажімо так, називаємо її екосистемою, кожен громадянин повинен пам'ятати, що після себе треба залишити чисту галявину, да, і загашене вогнище, однозначно. Тому що ми знаємо, і неодноразово було, і хотів би звернути увагу, на, щоб люди думали про те, що було, щоб його не допускати. Пожежі в лісах – це також стихія, яку, ну, якщо хто бачить, можливо, північні райони, жителі північних районів, які живуть де біля, і бачили, що це таке, то вони напевно, що вони такого не роблять. Тобто не залишають незагашені вогнища. Це страшне, це страждає екологія, що це вимирає ціле фауни тварин, тому що вогонь і вітер, і повітряну погоду розпочується в лісі дуже, дуже потужно. Ну, але я дуже так швидко. Розумію. І це наносить вред не тільки екології, а й, ну, реально навколишнім населеним пунктам і людям, в першу чергу, які там проживають. Ну, взагалі, є правила, як можна, де можна такі розпалювати вогнища, чи немає? В лісі люди мають право приїхати з міста, так, і от жарити собі шашлики? Ну, мають право, звичайно, мають право, але дотримуючись правил пожежної безпеки. Тобто ніяких обмежень немає? Є обмеження, звичайно, є обмеження. Наприклад, якщо взяти літню пору, да, є ступені небезпеки в лісах. І якщо взяти, наприклад, два останніх роки, у нас оголошували на Рівненщині п'ятий ступінь небезпеки в лісах. І це той ступінь, під час якого взагалі будь-яке вогнище на лісових масивах заборонено розводити. Шашлики, мангали, там, ну, хто там, заборонено. І у випадку виявлення таких громадян, працівники лісової охорони мають право накласти адміністративне стягнення. А якщо біля будинків, це дозволено, так? Люди біля будинків, так, це своя відповідальність абсолютно. А біля річок? Ну, це не лісові масиви. Ні, ну я розумію, але все рівно, що варто нагадати громадянам, як, власне, на завершення нашої розмови варто поводитися, я хотіла, щоб ви ще раз сказали. О, зараз літній період. Так. Правила, можна, де не можна. Да. Я ще раз, можливо, але повторюся, мінімум 15 метрів від житлових будинків, мати з собою первинні засоби пожежогасіння, якщо це проводите ранний процес, якийсь випалювання, спалювання чи відпочинку. Не дозволяти, третє, категорично заборонено займатися даною роботою малолітнім дітям. І контролювати, де вони ходять і так далі. І проводити з ними дану роботу, бесіду, розказувати, що це є небезпечно. Що батьки можуть собі відпочивати, діти взяти сірнички і піти там гратися, бавитися. Ну, я так розумію, були вже такі випадки, ну, так, звичайно, з дітьми? Звичайно, були випадки. Але відповідальність все ж таки, якщо це малолітні діти, несуть абсолютно правильно батьки. Ну, я вам дякую за розмову і, звичайно, бажаю, щоб у вас робота була спокійною, щоб не було ніяких пожеж і надзвичайних ситуацій. Дякую вам. Все, я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей.